Понад 100 країн світу у другий вівторок лютого відзначають День безпеки в інтернеті. Уперше заходи захисту під час користування всесвітньою павутиною провели ще 17 років тому. Україна ж до свята долучилася тільки минулого року. У цей день усі події спрямовані на поширення знань про відповідальне використання цифрових технологій. Чому під час перебування в інтернеті постійно треба бути на варті – дивіться далі. Завдяки розвитку інтернету людина щодня отримує у 5 разів більше інформації, ніж 20 років тому. Проте не весь контент, який ми споживаємо ледь не щохвилини, є корисним та, головне, безпечним. Саме тому у 2004 році було запроваджено День безпеки в інтернеті. Особливо вразливими до небажаного контенту є діти. Саме тому більшість заходів у цей день спрямовані на захист їхніх прав у всесвітній павутині. Засновниця освітнього проекту Анастасія Діякова каже, що вмикати мультики дитині на смартфоні чи планшеті – погана ідея. До 18 місяців дітям взагалі не рекомендовані будь-які контакти з гаджетами. Від 2 років до 5 час користування гаджетами не повинен перевищувати 1 години на добу, обов'язково під наглядом батьків. У початковій школі не варто купувати дітям власний телефон з доступом до інтернету, щоб ваша малеча не стала жертвою небажаного контенту. Користування соціальними мережами рекомендоване з 13 років, бо до цього віку у дітей немає знань і досвіду, щоб впоратись з інформацією. Ще одна небезпека – спілкування з невідомими людьми під час онлайн-ігор. Але ж якщо батьки хвилюються про безпеку дитини, де вона знаходиться, да, там, що з нею сталося? Мені дуже класні підказали ідеї, ну, бабушкофон – це очевидний варіант, да, зрозуміли. Але ж є також ще варіант розумного годинника, дані, які можуть зателефонувати лише люди з там книжки адресної, да, дитина може теж зателефонувати, може отримати повідомлення. Але ж при... Якщо ж ваша дитина користується месенджерами, простежте, аби це було максимально безпечним. Акаунт обов'язково має бути закритим, аби незнайомі люди не могли надсилати запити чи листи. Можна налаштувати профіль таким чином, аби повідомлень від незнайомих людей не було видно. Також потрібно бути уважним, аби невідомі не отримали доступ до персональних даних. Захищайте паролі, якщо ви їх використовуєте. Використовуйте двохфакторну автентифікацію, ну, зокрема, Google, там, Facebook, зараз є подвійне підтвердження входу. Користуйтесь офіційними програмами, тобто не беріть якісь зламані програми, які умовно дешевші ці програми, да, але по факту вони вам стають. Основна небезпека, на яку можуть натрапити діти під час необережного користування інтернетом, це сцени насильства та порнографічний контент. За статистикою, найбільше молодих українців вперше бачать порнографічний контент у віці від 7 до 10 років через спливаючу рекламу. І найчастіше це викликає страх та відразу. Для того, аби цього не трапилось, потрібно пояснювати дитині, що вона не має заходити на ті сайти, у яких не впевнена. Натрапила або натрапив на такий контент, це не значить, що ти зробив щось погане. Це значить, що тобі треба прийти до мене, розповісти про такі матеріали, і ми зробимо так, щоб, ну, ти більше на них не потрапляв, і вони там тебе не ображали. Тобто твої помилки в цьому нема, просто прийди, розкажи, ми спільно з тобою не знайдемо рішення. Психологи запевняють, що правильне сексуальне виховання допоможе дитячій психіці легше сприйняти небажаний контент. Українці ж переконані, що приховувати щось від дітей сенсу немає. У мене 3 дітей, і вони, чим, якщо ти щось від них прячеш, вони якби цим цікавляться. Якщо вони навіть побачать порнографію, вони подивляться, їм не цікаво все. Проте додають, що мережевий батьківський контроль таки потрібен. Звичайно, це правильно, тому що зараз в інтернеті багато того, що не треба дітям. Це життя. Рано чи пізно всі повинні дізнатися. Ще одна небезпека в інтернеті – кібербулінг. Вашу дитину можуть ображати абсолютно незнайомі її люди, принижувати чи погрожувати. Також це може бути поширення брехні чи розміщення небажаних фотографій. За даними ЮНІСЕФ, в Україні кожен другий підліток був жертвою кібербулінгу. Для того, аби дитина не стала жертвою усіх небезпек, які читують її в інтернеті, з нею варто постійно розмовляти, аби вам довіряли більше, ніж віртуальним друзям. Юлія Рибчинська, Антон Кривобок, новини «Правда тут». Сьогодні було
підписано меморандум про взаєморозуміння щодо врегулювання проблемних питань у сфері централізованого постачання теплової енергії та постачання гарячої води громадянам України. А це значить, що проблем з проходженням цього опалювального сезону та підготовкою до наступного не буде. Підписантів було 4 сторони – Кабінет міністрів України, Національна комісія, що здійснює державне регулювання у сферах енергетики і комунальних послуг, НАК «Нафтогаз України» та мери українських міст. З нагоди підписання меморандуму голова Київської облдержадміністрації Василь Володін провів терміновий брифінг за участю голів сусідніх міст. У чому суть підписаного меморандуму та чого очікувати українцям? Прозорий та відвертий діалог між центральною владою та місцевим самоврядуванням вже дає результати. З ініціативи президента України Володимира Зеленського сьогодні з усіма мерами міст підписано меморандум про взаєморозуміння щодо врегулювання проблемних питань у сфері централізованого постачання теплової енергії та постачання гарячої води українцям. На виконання завдання глави держави із забезпеченням належного проходження опалювального сезону та недопущення збільшення тарифного навантаження на українських громадян, відповідні органи центральної влади спільно з представниками місцевого самоврядування знайшли конструктивне рішення. Завдяки йому українці будуть взимку з теплом і гарячою водою без зайвого навантаження на їхні сімейні бюджети. Це означає, що наші громадяни будуть взимку мати якісні комунальні послуги без зайвого перевантаження і навантаження на свої сімейні бюджети. Згідно меморандуму, до кінця опалювального сезону українці безперебійно отримуватимуть опалення, а вартість послуги постачання теплоенергії та гарячої води у багатоквартирні будинки впродовж опалювального сезону 2020-2021 років буде незмінною. Уряд гарантує, що фінансування компенсації для підприємств теплопостачання не перекладатимуться на органи місцевого самоврядування. Голова КОДА Василь Володін разом з міським головою Буча Анатолієм Федоруком, одним з підписантів меморандуму, та міським головою Обухова Олександром Левченко засвідчили, що підписаний меморандум діятиме і на Київщині. Відкриваються нові можливості органів місцевого самоврядування, які фактично забезпечують життєдіяльність критичної інфраструктури в своїх населених пунктах, при взаємодії з урядовими структурами. І це відбулося практично у нас вперше. Я можу про це констатувати. Підписання меморандуму – це перший крок у налагодженні дієвого діалогу між центральною владою та місцевим самоврядуванням із питань централізованого теплопостачання. Цим підписом уряд визначив, що проблеми підприємств теплопостачання потребують вирішення на центральному рівні і не мають перекладатись на місцеві бюджети. Аліна Гирюш та Дмитро Боднюк. Новини «Правда тут». Дивитись під ноги – головна порада цього тижня. За два дні хуртовини травмпункти Києва переповнились пацієнтами. Звернень збільшилося на 40%, зізнаються лікарі. Як уберегти себе від травм і що робити, якщо все ж таки гепнулися на засніжений тротуар, знає Тетяна Остролуцька. Дивитись не в телефон, а під ноги, ступати невеликими кроками і виймати руки з кишень. Ці прості правила зможуть вберегти від падіння. А якщо таки не помітили схований під снігом лід і відчуваєте, що падаєте, викидайте з рук все зайве та групуйтесь. І стараємось максимально згрупуватись. Тобто піджимаємо голову, руки максимально до себе і падати на бік краще. Тобто не на витягнуту руку там ніяк, а краще на бік. Уговтались лежачим на снігу? Не поспішайте підійматись. Спочатку зрозумійте, чи немає у вас болю. Те ж саме стосується і допомоги. Відразу підіймати людину, яка впала, не варто. Запитайте про її самопочуття і за потреби викликайте швидку допомогу. Сьогодні в травмпункті Подільського району черга серед пацієнтів і пані Лариса. Вчора ввечері вона вийшла до магазину, додому повернулась із зламаною ключицею. Попереду в жінці 4 тижні лікарняного. В тому, що сталося, киянка звинувачує погану роботу комунальників. Лід не прибирали, звичайно, не посипали. От, розумієте, якби він був посипаний і зверху сніг, то може би такого і не було. Просто це останній рік, я ж кажу, цей рік чомусь ніхто не посипає. Я не розумію, чому. Жаліється на стан тротуарів і Тетяна. В травмпункті жінка через біль у нозі та руках, що з'явився після падіння. Центральні вулиці прочищені, то якщо завертаєш трішки у двір, то це одна каша.
Проїхати в дворах неможливо, пройти неможливо, дуже слизько. Влада міста запевняє, в ці дні вулиці прибирають в режимі нон-стоп. Зараз на дорогах Києва працює понад 450 одиниць спецтехніки та близько 60 бригад з ручного прибирання. Про це написав у соціальних мережах мер столиці Віталій Кличко та закликав киян за можливості залишатися вдома. Тетяна Остролуцька, Антон Кривобок. Новини «Правда тут». За крок від смерті у Вінниці патрульні врятували чоловіка, у якого стався сердечний приступ. Під час патрулювання залізничного вокзалу до поліцейських підбіг стурбований чоловік та попросив про допомогу. За його словами, у вбиральні вокзалу помирав його приятель. Коли патрульні виявили чоловіка, він лежав без свідомості. Не відчувалося биття серця та був відсутній пульс. Патрульні провели серцево-легеневу реанімацію, поки чекали на швидку допомогу. На щастя, чоловік прийшов до тями, після чого отримав ще медичну допомогу від працівників швидкої. За словами поліцейських, зараз із чоловіком все добре. Так як пульс був відсутній, сам перед перевірили дихальність шляхів, прохідність, помітили, що йому нічого не заважає дихати, але він не дихав. Після цього напарник повідомив, що розпочинає СЛР, серцево-легеневу реанімацію, до даного громадянина. 30 натискань на грудну клітину. Після декількох натискань було помічено, що відновлюється пульс даного громадянина, також появляється дихання. Після чого приїхали працівники швидкої медичної допомоги, вже надали йому вже основну медичну допомогу. Також вони нам повідомили, що якби не масаж серця, чоловік міг би взагалі не дожити. Державна зрада, контррозвідка СБУ викрила агента ФСБ Російської Федерації, який збирав секретні відомості в оборонній сфері Збройних сил України. За даними слідчих спецслужби, агентом був працівник одного зі стратегічних підприємств міста Миколаєва. Чоловік був завербований ФСБ та мав завдання зібрати інформацію щодо сучасної військової техніки для ЗСУ, а саме отримати доступ до закритих програм з використанням безпілотних літальних апаратів. Зловмисника вдалося затримати на гарячому, коли той саме передавав чергову порцію секретних даних. Нині ж викритому агенту ФСБ повідомили про підозру у державній зраді.